5 років. Познайомилася в новорічну ніч. І після того, під час Пасхи, ми були на природі, і він мене провів додому, і після того ми зав'язалися стосунки. But I'd give anything to hold you close tonight. And I don't think I could last. Ми 5 років, і познайомились ми десь перший раз на Новий рік. Зустрічатися ми почали вже весною, після Пасхи. Не зовсім, тому що новорічну ніч ми не розглядали друг друга, там не проявляли ніяких симпатій, а от вже коли ми зустрілися в компанії на природі, то вже ми якби більше спілкувалися і зрозуміли, що щось якась справка. Не знаю, я до сих пор не знаю, як то воно з першого там чи не з якого погляду. Ну, сподобалось воно мені. Cause I'd give anything just to see you smile. And I don't think I can stand to wait, knowing that you're headed on your way. And I love how you love me. Ну, вже десь там на другому побаченні, коли я прийшла додому, я поняла, що це вже не просто симпатія, що щось якісь є чувства. Ну, на момент знайомства це вона була така якась маленька, чисто українська мова в неї завжди така. Він дуже веселий. Він завжди в компанії знаходить спільну мову з усіма. Він, ну, можна сказати, душа компанії. І мене це взяло. Пропозицію він мені робив під час свого дня народження. Він зробив кіндер-сюрприз, в яєчко засунув тобі обручку, покликав мене і подарив мені кіндер-сюрприз. Я вже поняла, звісно, що це не просто кіндер. Була дуже щаслива, тому що ми вже 4 роки були разом. Для мене це було і несподіванкою, і великою радістю. Саму пропозицію я робив на День Валентіна, і це ж мій день народження був. Я подарив кіндер-сюрприз, але я колечко склав туди. Яйце прям, все там запаяно, все красиво. Ну, кажу, розпечатай, дивись. Потім вже, ну, вона вже потім видно все образила, вже коли вона де розкрила його. Для неї це було так сюрпризом. Then my world stops when I look into your eyes. Now watching you cry, I ask myself why. Cause I'd give anything just to see you smile. And I don't think I can stand to wait, knowing that you're here. Пане Міславі, я тебе дуже-дуже сильно кохаю. Я думаю, що ти про це знаєш. Я вірю в те, що з кожним роком наше кохання буде переростати в щось ще більше і не буде воно згасати. Я тебе дуже сильно кохаю. Я тебе дуже сильно кохаю, це є правда, я це часто повторюю, і ти завжди з мене смієшся, що це неправда, там, чи мало кажеш ти мені, я дуже багато тобі це розказав, і це завжди щиро, і я тебе справді дуже сильно кохаю. For I will love you with every day.